в парадній в адресі Пушкінська 8. Ми про неї говоримо зараз. Справа в тому, що наше управління потрапило там в парадну, знайшло відгук і поспілкувалося не тільки з мешканцями, а й з власниками там того самого готелю. З'ясувалося знов таки потім по послідовній роботі. Ми зв'язалися з декількома краєзнавцями і людьми, які фіксували стан цього об'єкту. У нас є фотофіксація, нам її надали, я думаю, ми її також покажемо. Вона є в просторі в мережі, можна її знайти. Є фотофіксація, яка показує частковий обвал цієї стелі ще в 2013 році. Потім, протягом декількох років, ця стеля знаходилась в такому стані, в аварійному. Ще за декілька років остаточно впала ще більша частина, окрім падух, які оточують периметр самої цієї вхідної частини. Власники приміщень, які знаходяться в цій парадній, за власний кошт вирішили усунути аварійну ситуацію. Ну, ми там було повністю відкрито частину конструктиву, тобто дранка була видна перекриття, тому що на шарування повністю впали. Те, що їм вдалося відновити, так, скажімо так, це було відновлено. І те, що вони не змогли відтворити і відновити, вони прийняли рішення взяти обої, як то кажуть, фотообої, і поклеїли поверх, було їх поклеїли поверх частково залишених фресок. Ми були там на адресі, там є, звісно, під цими фотообоями частково збережені ці фрески. Я так думаю, що ми в подальшому займемось цією адресою і будемо сподіватися, що все ж таки по фотах, які у нас є, зараз по відновленні цієї стелі ми зможемо відновити ті малюнки, які там були. На жаль, ситуація, яка відбулася з втратою цієї стелі, вона відбулася не вчора, не позавчора. Це сталося по вказівках всіх мешканців і саме на тих, хто проводив ці роботи. Це сталося ще приблизно 4-5 років тому. Тут постає питання про те, чому 4-5 років тому про цю ситуацію не було сповіщено з ЗМІ, чому насправді ніхто не зазначав, не звертався нікуди. Ну, це вже інше. Так. Євгеній. Є предметом охрани, був заключений охранний договір з отелем і прочее. Це у вас. Ну, уповноваженим органом місцевого самоврядування по обслуговуванню цих будинків є ЖКС Портофранківський. Я так думаю, що це до них треба направити це питання і спитати, чому вони не уклали охоронний договір на приміщення загального спільного користування. Там є декілька охоронних договорів на окремі квартири, які займають по цій адресі свою площу. І ми вже направили запит до управління обласного з проханням надати нам копії цих охоронних договорів, на які саме квартири є вони оформлені. По Пушкінській 8 є на теперішній час дві ділянки, які є проблемними по питанням збереження фресок. Перша ділянка – це ділянка у парадній, про яку ми вже раніше розповідали і сказали про те, що роботи там були проведені силами місцевих жителів, тому що аварійний був стеля була аварійна і впала вона вперше, була втрати вперше в 2013 році. Після цього декілька років ще вона проіснувала в аварійному стані і майже повністю осипалася. По заявам і по вказівкам місцевих жителів, роботи по відновленню були проведені десь 4-5 років тому назад, в тому об'ємі, в якому вони змогли їх відновити. На жаль, втрачено автентичний розпис, так, ми це зафіксували і були на цьому об'єктові. Але я думаю, по наявним фотографіям і по наявним зображенням ми зможемо їх з часом повернути і відновити. Щодо второї ситуації по цій самій адресі, це маються на увазі фрески в під'їзної частині у двір.
Є всі належні акти фіксування технагляду і інших фахівців, які зазначили, що під час початку проведення робіт на цій адресі, на жаль, не вбачалося можливим зберегти нашарування цих фрез, тому що основний їх шар, тобто саме гіпсова штукатурка, вона відшарувалася від основного паду цього під'їзду, від арочного своду. І неможливо було це зробити. Для збереження хоча б візерунків, для збереження автентичних мотивів було знято всі кальки, було знято всі фарбовані елементи для відновлення кольорів. І, на жаль, ці фрески довелося демонтувати. Про це знов-таки утворені всі належні документи. І роботи на цій адресі на теперішній час проводяться згідно наявних дозволів, в тому числі і дозволів від Одеської державної адміністрації і ГАЗК України. Крім того, на бічних арочних просторах було знято холсти, на яких були зображення окремі. Це не фрески, це холсти. Ці холсти були зняті на теперішній час, знаходяться в реставраційній майстерні. Ця реставраційна майстерня працює на підряді у підрядника, який проводить там роботу. Вони взяли їх роботу і нададуть нам фотозвіт, будуть надавати постійний фотозвіт по їх відновленню. Це, як зазначено реставраторами, це тривалий процес, може займати 1.5-2 роки. За достатньо короткий час буде зроблена копія цих холстів і при закінченні реставраційного процесу на цій адресі буде їх повернуто на місце. До того часу, поки не буде відреставровано холсти оригінальні. Коли буде закінчена реставрація оригінальних холстів, ми будемо на консультаційній раді або на якійсь іншій нараді звернемося до краєзнавців, звернемося до мешканців цієї адреси і будемо ставити питання, чи повертаємо ми їх на місце, чи ми будемо їх здавати в якусь музейну установу для експонування.